Усім привіт! Сьогодні неділя, сідає сонце в моєму бомбосховищі, тобто в мене є всього декілька хвилин для того, щоб записати вдалий дубль і опублікувати нове відео на каналі. Тож, в минулому уроці ми за допомогою циклу виявили записи на сторінці блогу. І сьогодні ми будемо працювати з файлом postcard.php для того, щоб зробити, щоб усі поля, які ми заповнюємо в адмін-панелі, могли відображатись на нашій сторінці блогу. Як я вже казав, WordPress – це, по суті, адмін-панель, яка дозволяє адміністратору без знань програмувань редагувати і додавати новий контент на сайт. А наша задача, як розробників, зробити так, щоб ці поля, в які треба додати контент, з'явилися і виводили відповідний контент. Перш ніж почати, я хочу наголосити на тому, що важливу роль в сьогоднішніх роботах по сторінці блогу відіграють функції, які працюють всередині циклу. Наприклад, функція TheTitle. Вона має вивести заголовок поста або сторінки, але якщо вивести її не в циклі, то для неї може не бути даних або дані можуть бути неправильними. Наприклад, якщо я в шаблоні Contact.php виведу TheTitle тут, то на екран виведеться заголовок сторінки. Цей же заголовок ми задали в адмінці WordPress на сторінці «Контакти», і ви це бачите зараз на екрані. Якщо ж вивести цю функцію в шаблоні Home.php і вивести її не де-небудь, а поза циклом, тобто перед тим, як він почне свою роботу, то на екран виведеться слово Hello World, хоча сторінка в адмінці називається блог. Hello World називається стаття, яку ми додали. Це стається так тому, що в глобальній змінній пост на цей час різні дані. Давайте спробуємо з цим розібратися по порядку. І перше, що я вам скажу, функції, які мають працювати всередині циклу, мають бути всередині циклу. З цим все просто. Як тільки ми поставимо функцію TheTitle в потрібне місце, усе чудовим чином запрацює. Під усе я маю на увазі, що виведуться усі заголовки усіх постів в блозі, так, як ми додали в адмінці. Ось список усіх функцій, які нам потрібні для нашого проєкту сьогодні. Це функції TheTitle, ThePermalink, TheExcerpt, TheTime, ThePostThumbnailURL і TheOuthor. Ще кілька функцій додадуться протягом уроку. Список подібних функцій можна знайти за посиланням під відео в документації WordPress. За назвою кожної з функцій зрозуміло, що вона виведе на екран. Якщо ми перенесемо всі ці наявні функції в нашу розмітку в файлі postcard.php, вийде щось подібне. Тобто на 30-й строчці я вивів посилання на цей пост, на 31-й посилання на зображення цього поста. Далі вивів місяць та дату публікації цього поста, знову таки вивів посилання, заголовок, уривок, автора, кількість коментарів. Здавалося б, все просто. Але ви маєте зрозуміти, що є функції, які виводять результат на екран, наприклад, функція TheTitle, є її братан, функція getTheTitle. Якщо функція TheTitle виведе результат на екран, то функція getTheTitle отримає результат для подальшої обробки. Таким чином ми можемо модифікувати результат, який виведеться на екран. Наприклад, ми можемо переписати наш код, і якщо у нас, наприклад, немає фотографії, то нам нема сенсу виводити розмітку для цієї фотографії. Отже, зверніть увагу на наступні два блоки коду. В першому ми перевіряємо, чи є посилання на зображення для цього поста. Якщо це посилання є, тоді ми виводимо на екран розмітку із посиланням на сам пост і з посиланням на фотографію для цього поста. Також ми робимо перевірку. Якщо є уривок від цього поста, то ми виводимо уривок на екран. Уривок – це перші 40 символів, які WordPress бере із основного контенту вашого поста. Але є інші функції, в яких робити перевірки нема сенсу. Тобто, коли ви створюєте пост в адмінці WordPress, ви можете зрозуміти, що дата публікації, тобто час, коли опублікований цей пост, він завжди буде. Тобто, тут нема сенсу робити перевірку. А також є, наприклад, заголовок, який обов'язково буде у поста, і є постійне посилання, ссылка на цей пост. Вони ніколи не будуть, не буває поста без посилання на сам пост. Не буває поста, у якого немає часу публікації цього поста. Або поста без заголовку. Тож тут ми перевірки не робимо. Далі, давайте поговоримо про варіативність. У нас є функція getTheOuthor.
з допомогою цієї функції ми можемо отримати нікнейм користувача WordPress. І ми, як розробники, маємо тут певне поле для взаємодії. Ми можемо вивести просто нікнейм автора, але можливо буде краще ввести повне ім'я автора. Тому я написав таку простеньку конструкцію. В змінну first name ми отримуємо ім'я автора, у змінну last name ми отримуємо прізвище автора. І якщо у нас є і ім'я, і прізвище, то в змінну author name ми виводимо ім'я, конкатенуємо з допомогою крапки пробіл, далі з допомогою крапки конкатенуємо прізвище, і у нас виходить ім'я та прізвище, тобто повне ім'я. Якщо ж у нас немає або імені, або прізвища, тоді ми виведемо просто нікнейм. І ми використаємо цю функцію в відповідному місці. Сподіваюся, що ви все ще не втомилися, тому що зараз ми будемо говорити про теги. Теги – це таксономія, щось подібне до категорій, які можна прикріпити до одного конкретного поста, а далі перейти за посиланням, де ви зможете знайти підбірку постів з цими тегами. Цю частину я не планую детально розкривати в цьому відео, тому що я зніму спеціально окреме відео для цього на каналі. Усе. Знову код. Щоб отримати список тегів, потрібно скористатися функцією getTheTags. Далі, з допомогою циклу forEach, ми отримуємо дані для одного тега. За нашою розміткою нам треба посилання на сторінку з постами, у яких цей тег є, і назва тегу. Назву тегу ми можемо отримати одразу з об'єкта tag. Ми бачимо цю конструкцію tag name. А для того, щоб отримати посилання на сторінку, в якій зібрані всі пости, у яких є даний тег, нам потрібно скористатися додатковою функцією. Це функція getTagLink, і в якості аргументу я передаю об'єкт даного тега. Додаючи розмітку, у нас виходить наш результат. Якщо є теги, виводиться span з класом теги, span з класом tags, і далі для кожного тега виводиться розмітка. Ну що, мої постійні і вірні глядачі, а також ті, хто дійшов до цього моменту. Я уважно слідкую за аналітикою свого каналу і знаю, що перші постійні глядачі вже з'являються. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, наскільки зрозумілим вийшов цей урок. Якщо у вас є якісь питання, ви задавайте, а я спробую або відповісти одразу в коментах, або напишу окремий пост в Телеграмі, або щось придумаю. На домашнє завдання я рекомендую закінчити нашу картку поста. Обов'язково набирайте той код, який ви бачите на екрані самотужки, а не шукайте готові зразки. Таким чином ви запам'ятаєте правильно, як пишуться функції і їх часті аргументи. Список усіх функцій, які використовувалися в цьому уроці, я додатково опублікую в своєму телеграм-каналі, а також можу точно сказати, що ваша сторінка блогу вже зараз виглядає точно краще, ніж моя перша. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступному відео. Все буде WordPress!